Нагадую, що потрібно нашим хлопцям допомагати, і ми запустили таку програму «Передай привітання орку». Це привітання йде на 155-му калібрі. Ви можете зробити надпис за донат. І наші хлопці передадуть це привітання в окоп або в якусь броню орків. Тож, долучаємось, бо ці всі гроші ми збираємо для того, щоб відремонтувати їх вантажівку, яка возить БК і продукти на нуль хлопцям. Долучаємось.